Before we sing the song, I would just like to say I'm actually deciding to do this for my Ukrainian lecturers. I know it means a lot to them. They've actually requested it for this a long time ago. And since singing is what I like doing best, I decided I was going to do it today. Although most people don't know, but it's something I like doing best. And I'm going to do it here with a friend. Maxim is also from the Technical College. The song is actually from a group from Ternopil, so maybe it might be a familiar song. It's not a national song. I decided not to take a national song. It might be too sad for the occasion. But we're just going to do this. Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти нас тільки просила? Чому в мене ціла кука дивних речей, яких я не розумію? Яких я не відкриваю тобі, бо це все може бути. Тебе це може бити. Все це так спонтанно, і чому спалено знати, думати себе, побачити, зі сторон неможливо, все в житті можливо. Тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти нас тільки красиво? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Чому ти нас тільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, це все може вбити.